Згідно 16-го. Статті 16 про дорожній рух вийдіть, будь ласка, з автомобіля з документами для пред'явлення. Водія Юрія Заболотного працівники патрульної поліції зупинили у селі Болярка Житомирського району. Чоловік їхав зі швидкістю 83 км на годину. Це зафіксував пристрій для вимірювання швидкості TrueCam. Водій розповів, що штраф за порушення правил дорожнього руху отримує вперше за 27 років. Не було ніколи, ніяких штрафів не було. За много років, а можна було до 70 їхати, не побачив знак, пішов на обгон і все, і поймався. Представник патрульної поліції Віталій Карплюк каже, що станом на сьогодні більше порушень фіксують за перевищення швидкості до 90 км на годину. Зараз незначні перевищення на 20-30 кілометрів, менше мало, дуже більш ніж на 50 кілометрів. Напевно, трішки водії задумуються про штрафи. А можливо, 2-3 буде випадка, що більше 100 і мало, дуже мало. Відповідальність, якщо більш ніж на 20-340 гривень. Це частина перша 122 Кодексу України про адміністративну відповідальність. А більш ніж на 50 кілометрів, то там вже 1700 гривень передбачається. Зі слів прес-офіцерки патрульної поліції в області Тетяни Носачук, станом на сьогодні на автодорогах Житомира та району встановлено 6 лазерних пристроїв для вимірювання швидкості TrueCam. 22 березня в Житомирській області додатково визначені нові ділянки доріг, де проводиться фіксація перевищення швидкості приладами TrueCam. Нові ділянки призначені на підставі проведеного аналізу аварійності, а саме з причин перевищення швидкості руху. Перед місцями вимірювання швидкості стоятимуть попереджувальні знаки, а на самих ділянках службовий автомобіль з увімкненими синіми проблисковими маячками. 22 березня зафіксували перевищення швидкості по частині першій статті 122, 1017 винесено постанов. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.